Вона пройшла шлях від звичайної журналістки до крісла народного депутата і посади заступниці голови адміністрації президента. Вольниця така, да? Я себе дуже добре чувствувала. Вона провела ціле десятиліття в українській політиці, щоб зганьбитися у найвідповідальніший момент для країни. Саме Майдан призвів до втрати української території. І це вона, попри розстріл Небесної Сотні та всі злодіяння Януковича, продовжує підтримувати свого патрона навіть після його втечі з України. Отрікатися від чоловіка, від якого отріклись всі, недостойно. Ганна Герман, уродженка Львівської області, здобувши журналістську освіту, свою роботу розпочала в місцевих газетах «Ленінська зоря» та «Ленінська молодь». Згодом перебралася у Київ, де працювала на радіо «Свобода». Все залежить від кожного з нас і від того, суміли ли ми знайти кращу версію самих себе. Але промінявши журналістику на гру в політику, із 2004 року вона починає тісну співпрацю із партією регіонів та стає прес-секретарем тодішнього прем'єр-міністра Віктора Януковича. За кілька років Ганна Герман засвітилася і в своєму першому серйозному скандалі. 2006-го журналісти з'ясували, що шикарна квартира Герман навпроти Національної опери фактично викрадена, адже купуючи її, вона заплатила лише аванс – 20% від вартості, після чого перестала відповідати колишньому власнику і гроші так і не віддала. Було трохи того. Того було трохи. Я постійно на межі. Я люблю ходити по лезу. Наступний гучний скандал спіткав Герман, коли британський журналіст Аскольд Крушельницький заявив, що Ганна із 1979 року була агентом КДБ під псевдонімом Тереза. До слова, перший чоловік Герман був сином високопосадовця саме з КДБ. Та й риторика жінки відверто часто нагадувала наративи Кремля. Українській владі потрібна війна, як повітря. Війна зараз – це єдине, що може врятувати українську владу. Але жодні підозри не змогли зруйнувати політичної кар'єри Герман під патронатом регіоналів. По їхнім спискам Ганна Миколаївна надовго засіла в українському парламенті. Так, знаєте, делікатно предложили, може бути, вам парламент? Там Герман своїм, як зараз модно казати, луком одразу ж затьмарила решту народних обранців. Її любов до французького бренду «Шанель» стала черговою підставою для критики колег. Одна сумка «Шанель» коштує приблизно 3 тисячі євро, а одна сукня «Шанель» коштує приблизно стільки ж. Скажіть, будь ласка, скільки можна купити бронежилетів, якщо продати от одну амуніцію з однієї заможної жінки, що зараз обвішана «Шанелями», сидіть в цій сусідній залі? Але кидання сумочками не допомогло. Натомість допомогли вибори 2010-го. Після перемоги Віктора Януковича на виборах Ганна Герман стала заступницею голови адміністрації та особистим радником президента. Є справді цінності, навколо яких ми всі гуртуємося. Львів'янка з найкращою серед регіоналів українською вимовою, вона довгі роки була тим містком, який у медіа мав би поєднувати Захід і Схід. Її критика колег із партії регіонів та захист головного опонента партії Юлії Тимошенко інколи виливався в доволі гучні заяви навіть на адресу Януковича. Я готова прийти і сказати, я назавжди відходжу з політики, бо я помилилася в цій людині. Але далі популістських заяв справа не йшла. Своє істинне ставлення до демократії Герман продемонструвала 2013-го, проголосувавши за диктаторські закони і публічно засудивши Майдан навіть після перемоги Революції Гідності. Саме Майдан призвів до втрати української території. Бо якби не Майдан, ми би не мали загострень на Донбасі, конфлікти. Після втечі Януковича Ганна Герман завершила політичну кар'єру, але з телеекранів не зникла. Постійно відвідуючи канали сьогоднішніх зрадників України Медведчука та Мураєва, вона продовжила поширювати проросійську риторику колишніх однопартійців.
Украина вечно какую-то грязь влипает. То она втручается в выборы Трампа, то она втручается в выборы Байдена. Окремої уваги заслуговує риторика Герман щодо Путіна. Уже після нападу на Крим та Донбас, після публічних виступів бункерного про «Один народ», «Родную гавань», «Малоросов» та решту імперської маячні, після всього цього. Я не пам'ятаю, щоб Путін колись сказав, що українці є неповноцінним народом. Путін ніколи не говорив щось погане про український народ. До речі, анексію Криму та частини Донбасу Герман, вочевидь, теж не вважала нападом на Україну. А підготовку до великої війни називала розхитуванням ситуації. Українській нинішній владі потрібен вибух внутрішній. Їм потрібна війна. Путін не нападає. Одну дату назначають, не нападає, другу дату назначають. Їм потрібен хаос в країні. І ще було багато чого. Герман закликала вшанувати пам'ять вбитих терористів, так званих ЛДНР та росіян, заявляла, що майданівці погрожують розстрілами за російську мову. Зрештою, Ганна Герман договорилася до того, що Нацрада звернулася в Службу безпеки з проханням перевірити колишню депутатку. Втім, тоді їй все минулося, як і численні спроби виправдати свого шефа-втікача. Герман не зреклася Януковича, навіть коли той уже засів у Ростові. Мені позвонили і сказали, отрекись від Януковича, іначе буде плохо. І навіть якщо суд скаже, що він виноват, я не отрекусь від нього, тому що в житті різне буває. Не оминула доля біженки і саму Герман. Після початку повномасштабного вторгнення вона вирішила втекти з країни. Відомо, що принаймні одного разу вона поверталася в Україну на похорон першого президента Леоніда Кравчука. Але зараз Ганна Герман мешкає в Іспанії. Журналісти помітили її в місті Бенідорм, одному із найвідоміших курортів узбережжя Коста-Бланки. Та хочеться вірити, що за багаторічний саботаж та загравання із Москвою, за знецінення Революції Гідності, за численні антиукраїнське висловлювання та діяльність, яка зрештою і призвела до вторгнення Росії, за все це прийде відповідальність. Із іспанського узбережжя Герман напряму вирушить у кабінет слідчого.